Другий фокус. Проблема стук при запуску і стук коли заглушиш автомобіль. Перше, на що звернув увагу, на подушки. Подушки провірив всі, подушки добрі. Друге, була проблема в маховику. Двохмасовий, тут де двомасовий маховик, його поміняв. Разом вже щеплення поміняв. Звук став інакшим, але не пропав звук. То металічний звук такий був, коли запускав автомобіль. Проблема була в цьому патрубку металевому. Він кріпиться в двох місцях. Тут до блока і нижче, де коробка передач, там ще одне кріплення є. І там не було болта, болт просто доставив, закрутив, відмер, це стоїть і стук пропав. Ось так.